У прифронтовому селищі Кам'яне Матвіївської громади приймають переселенців з територій, що перебувають під обстрілами чи окупацією. Загалом тут проживає 1350 осіб. По медичну допомогу звертається на 1/3 більше, розповідає завідувач закладу Олександр Пухилько. Люди ходять, наоборот, навпаки, із Запоріжжя навіть реєструються тут, із других сел. Рядом у нас Наталівка, закрили її амбулаторію. Половина людей з Наталівки прийшла до нас. І людям дуже подобається, приходять і кажуть, у вас як у церкві. Можемо і у нас знаходяться під наглядом і вагітні, і діти до року, і дорослі, і диспансерна група. Всі ми оказуємо. І якщо приходить особа, яка переїхала сюди з початку бойових дій, теж у нас знаходяться, теж ми оказуємо допомогу. Працювати Олександру доводиться і за сімейного лікаря, і за кочегара, і за водія. Штат амбулаторії невеликий. На виклики сам поки нема водія, звільнився, а що робити? Допомогу повинні оказувати, тому сам їжу навезла. В амбулаторії також можна зробити і щеплення проти COVID-19 та отримати деякі медикаменти як гуманітарну допомогу. 2 роки тому в медзакладі вперше за 31 рік існування зробили ремонт, а зараз оновили ліжка денного стаціонару. Денний стаціонар розчитаний на 6 кроватів, 4 дорослих і 2 педіатричні. Ці кроваті старі будуть на вихідний, ми будемо виносити їх, а ставити ці нові. Тому що ці старі збиралися де тільки можна, а раз нові, звісно, дуже гарні. Потрохи обновлюємо ліжка, обновлюємо які препарати, намагаємося співпрацювати з нашими друзями із Польщі і з благодійними фондами. Очікуємо ще надходження медикаментів, а також в найближчому майбутньому очікуємо рентгенапарат для Матвіївської амбулаторії. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне, новини, Запоріжжя.